Підозрюваний у скоєнні ДТП Абдулазіз Токур на засідання з'являється з двома адвокатами та перекладачем. Про аварію чоловік згадує так. Під час тієї аварії що сталося? Я робив лівий поворот. Навпроти мене їхав мотоцикл зі швидкістю 100-150 км на годину і раптово зіткнувся з моїм автомобілем. Якби в автомобілі була менша швидкість, він не міг би перевернутися і спричинити загибель тієї маленької дитини. Свою провину Абдулазіз Токур визнає. У мене самого також є троє дітей. Я вже стара людина, мені 70 років. Я дійсно хотів би опинитися на місці цієї дитини. І безумовно, хочу попросити вибачення у цієї родини. Адвокат підозрюваного Юрій Ващук просить запобіжний захід у вигляді домашнього арешту через проблеми зі здоров'ям свого клієнта. Порушення за своїм місцем проживання, перебував на стаціонарному лікуванні у зв'язку з тим, що за похилим віком 70 років в нього ішемія серця після, я так розумію, хвилювань. В даному випадку відбувався, він перебував на стаціонарному лікуванні. Адвокат говорить, підозрюваний сам проявив ініціативу до повернення в Україну після лікування. Інформацію про стан здоров'я ставить під сумнів процесуальна прокурорка Марія Мельничук. Рівно один день в приватній клініці з 23 жовтня проходив обстеження Токура Абдулазіз. Після цього немає ніяких документів, що він там довготривалий час лікувався. Не можна говорити, що він одразу після ДТП, в нього був якийсь тяжкий стан, і йому потрібно було їхати в Туреччину на лікування. Я думаю, що якщо один день він в Україні приватній клініці міг провести тут обстеження, але навіть після обстеження міг би повернутися в Україну. Суддя Сергій Колієв обирає підозрюваному запобіжний захід. Хвилі дітримання під вартою на строк по 30 січня 2022 року включно. Хвила діє по 30 січня 2022 року включно. Мати дівчинки Наталія Чорнобай так коментує рішення суду. Що запобіжний захід в даному випадку вибрали правильно, тому що ця людина одного разу вже залишила Україну, знаючи, що вчинила цей злочин. І зараз, коли він розказує, що він хворіє і йому погано, знаєте, два роки перебуваючи і відпочиваючи, а моєї дитини немає два роки. Нагадаю, другого учасника дорожньо-транспортної пригоди Сергія Владико визнали винним у скоєнні кримінального правопорушення за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Чоловіка позбавили волі строком на 6 років. Відповідне рішення суддя Світлана Данькова ухвалила 9 березня цього року. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.